Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. Профінансують старт та навчать, як створити бізнес-план. У Дніпрі для жінок-переселенок діє проєкт «Я знаю, ти зможеш». Сьогодні в наших гостях координаторка проєкту Наталія Гейман. Пані Наталія, вас вітаю. Вітаю. Ну що ж, я так розумію, вже прямо зараз йде навчання, процес запущений. Розказуйте, що за проєкт, для кого? Приємно бути в цій студії, приємно розповідати про проєкт, який ти любиш. Так, я знаю, ти можеш 4, стартував буквально вчора в Дніпрі. Післязавтра він стартує в Києві. І проєкт цей недаремно носить таку назву, я знаю, ти можеш, тому що проєкт створений для жінок, які постраждали від російсько-української війни, для жінок, які переїхали, вимушено були переїхати з регіонів України, які обстрілюються, які знаходяться під тимчасовою окупацією Російської Федерації. І для жінок, які бажають, мають мрії відкрити власний бізнес. Четвертий рік ми вже його проводимо. 4 роки збираються жінки в Дніпрі, в Києві, ну, в усіх містах, в які, власне кажучи, і переїхали вони з Луганської, Донецької, зараз тепер Харківської, Херсонської областей. Ми навчаємо жінок, як правильно і як з розумом, да, підійти до відкриття власної справи. Що відбувається? Ми даємо оголошення, ми це, я так узагальнюю, ми це мережа громадських організацій «Леос Україна», це соціальне служіння Православної Церкви України, даємо оголошення про набір учасниць. І жінки, які там в інтернеті слідкують або за сторінкою «Леос Україна», або в групах переселенців, подають свої заявки на участь. Потім відбувається збір групи і, власне кажучи, починаються заняття. Заняття проводять наші німецькі колеги з Німеччини, це організація КВБ, яка є основним партнером «Леос Україна» в цьому проєкті. Так само проєкт, ну, відбувається за фінансової підтримки німецького уряду. І, значить, німецькі колеги проводять перші такі вступні лекції з бізнесу, розповідають основні аспекти, ну, бізнесу, основні там підводне каміння, підводні течії і так далі. Ініціативу у них перехоплюють українські колеги. Завтра буквально будуть тренінги з, ну, вже очно з тренеркою з України Оксаною Михайленко, яка буде розповідати, як же ж писати бізнес-план, які можуть бути небезпечні моменти під час відкриття власної справи і так далі. Ну і, скажімо, проєкт не унікальний за великим рахунком, якщо брати глобально, але родзинки і унікальності йому додає той момент, що кожного року з усіма учасницями працюють психологи. Тобто у нас є психолог, яка проводить спеціальний курс психологічної стійкості, стресостійкості. Тому що кожна учасниця, коли ВПО вона, не ВПО, коли відкривається нова справа, коли починається якась велика справа, від якої залежить там, ну, не знаю, життя, якщо не життя, да, можна сказати і життя, звісно, відбуваються такі духовні, емоційні процеси, які неможливо, напевно, контролювати. Не кожна жінка, не кожна людина має цю можливість тримати себе в руках і розуміти, що так, я зможу. І от курс психологічної стійкості якраз створений для того, щоб жінки собі самі сказали «я можу». Тобто ми знаємо, що вони можуть, тренери знають, що вони можуть, а вони мають самі собі сказати «я можу». От, власне, відбувається отака історія. Після цього дається певний там час, місяць, щоб жінки написали бізнес-план.
Далі вони його захищають, презентують, і вже поважна комісія обирає найкращу презентацію, найкращий бізнес-план, і видаються, навіть не видаються грантові кошти, а ми закуповуємо те обладнання, яке необхідно для початку бізнесу. Ну, наприклад, якщо дівчина хоче, жінка хоче відкрити пекарню, їй потрібна там хлібопічка там, чи якась витяжка. На ту грантову суму ми їй закуповуємо це обладнання. Тобто отримує все ж фінансування таке переможець? Так, так. Три переможниці на один регіон. Тобто на Дніпро буде три переможниці і три переможниці на Київ. Але, як показує досвід, переможниць завжди більше, тому що проекти насправді вражають. Іноді думаєш, ну звідки, ну ніби проста ідея, але ну звідки? І тоді ми намагаємося знайти додаткове фінансування, намагаємося залучити донорів, які зможуть профінансувати відкриття цієї геніальної бізнес-ідеї, яка, ну, на жаль, за якимись параметрами могла там, ну, не можуть бути всі переможцями. Хоча, як ми говоримо, як говорить керівниця проєкту Олена Танасійчук, що всі, хто прийшов на цей проєкт з бажанням відкрити власну справу, вже переможниці. І всі, хто дійшли до кінця, написали проекти, вже всі переможниці. Тобто, власне, цього року охопили Дніпро та Київ? Так, Дніпро і Київ, позаяк, ну, напевно, найбільше скупчення жінок-переселенок якраз в цих містах. Скільки учасниць цього року? Давайте так, я скажу, що цього року максимальна кількість була заявок, більше 500. До 600 заявок. Відбирати було максимально складно, але ми це зробили, я не знаю, це була доля, хтось із учасниць, наприклад, кого я ще не обдзвонила, мені самі подзвонили і сказали, ну чому, ми хочемо, беріть нас, ми хочемо. Тому в Дніпрі група складається з 10 людей. І в Києві завтра стартує, там здається, 12 людей. Як багато, власне, менторів, як багато координаторів, от команда разом зі спікерами доволі таки велика, я розумію. Так, команда велика. От добре, що ви сказали про менторів. Я якраз про менторок, я якраз забула, що для учасниць передбачені менторки, такі собі вчителі, друзі, наставниці. Це жінки, які вже мають власний бізнес, які в цьому бізнесі досягли там певних успіхів, і вони зможуть проконсультувати, підтримати, допомогти, елементарно просто зідзвонитися, випити кави з учасницями і сказати, що ну от сюди не ходи, а отут ти можеш піти і в тебе все вийде. От на три менторки, на так само три менторки в Дніпрі і три менторки в Києві. Плюс, можемо говорити, хто? Звісно, можемо. В Дніпрі, ну, я не знаю, чи це буде реклама, чи не реклама, а це, я скажу так. Кажіть. Власниця великої мережі квіткових магазинів «Віва Роза». Це одна з координаторів, верніше, як голова, да, координаційного штабу волонтерів Дніпра Юлія Дмитрова. І ще одна жінка, яка має дуже, дуже багато бізнесів, дуже багато справ. Тому це такі жінки, яким, ну, можна довірити наших учасниць, які вони вже познайомилися, вони вже побачили одна одну, ще не обрали, хто з ким буде, але в принципі вже я розумію, що одна учасниця вже в нас хоче відкрити квітковий магазин, тому я знаю, до кого вона піде. Хоча навряд чи менторка захотіла би ростити собі конкурентку, ну, але я сподіваюся, що вони дружньо знайдуть якісь спільні точки дотику. Якщо порівняти навчання цього року в умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну і минулі роки, коли в нас була війна в частині країни? Різниця є насправді. Ну, по-перше, атмосфера дружня під час тренінгів, але всі напружені, тому що лунають сирени, повітряні тривоги, і це відволікає. Навчання ж офлайн.
Учасниці знаходяться разом в одному приміщенні, а німецькі тренери онлайн, ну, виходять в онлайні. Хоча будуть і присутні і українські тренери, які будуть, які приїдуть в Дніпро, в Київ і будуть очно навчати. Крім того, в нас ми трошки змінили, скажімо, ну, я не можу сказати, це вимоги, але умови, да, проведення тренінгів. Якщо наші німецькі партнери, які є частково, да, російськомовними, то було дуже велике прохання проводити тренінги німецькою мовою, тому що в нас є перекладач. В умовах російсько-української війни, повномасштабного вторгнення, ми не можемо собі дозволити, власне кажучи, проведення тренінгів російською мовою. І наші німецькі партнери, я їм дуже за це вдячна, наші тренери, вони все розуміють, вони з задоволенням говорять німецькою мовою, практикують, ну, вони живуть в Німеччині, вони її знають. Тому от тільки різниця тільки в цьому. І в великому бажанні учасниць виграти і створити нові бізнеси. Протягом скількох днів триває навчання, триватиме? Знову ж таки, якщо раніше ми могли розтягти тренінги там на 2 тижні, там на більш тривалий термін, то зараз 4 дні тривають тренінги з бізнесу. І потім з невеличкою перервою там в 5 днів, 3 дні буде психологічний курс. А навчання триває з ранку до вечора? Так, ми починаємо зранку, ну, до 4-ї години, там, до, ми закінчуємо, з 9-ї до 4-ї ми навчаємося. Навчання, не дивлячись на те, що от сьогодні другий день і тренерка з Німеччини виходить онлайн, ну, здається би, я сама викладаю там, наприклад, українську мову онлайн, і здається, що це складно довго висидіти. Але навчання проходять настільки легко і невимушено, що, ну, учасниці вже дивляться на години, кажуть, а, ну, що вже кінець. Тобто знаходяться правильні слова, правильна форма подачі, ніби здавалося якогось там нудного бізнесу. Тобто дуже, от ви сказали, що цього року було так більш ніж 500 заявок, це величезна кількість. Чи була така ж сама кількість і минулі 4 роки, чи ні? Вона була теж достатньо велика, але, ну, от такого ажіотажу, так, такого сплеску бажаючих не було. Це, наприклад, ну, для мене це дивно, тому що зараз гостра фаза війни. Люди знаходяться в стресі, в шоковому стані, і те, що вони хочуть відкрити справу, те, що вони приходять і навчаються, да, замість того, там, ну, наприклад, щоб шукати собі роботу, чи там, чи ховатися там в бомбосховищах, ну, умовно кажучи, да, люди хочуть щось творити. І це такий, я би сказала, що це позитивний момент у війні, коли попри все, попри страх, попри смерть і війну, людина іде і щось створює нове. Обрали найбільш мотивованих? Так, вони самі обралися, тому що найбільш мотивовані якраз дзвонили, писали, візьміть мене. Заповнюючи анкету якусь на участь, там було там щось наподобі мотиваційного листа, аргументуйте, чому вам це потрібно. Так, у нас було це в анкеті, більшість з них, ну, більшість, да, учасниць, які, ну, навіть не учасниць, а претенденток на участь, говорили про те, що, ну, 99% втратили дім, втратили роботу, втратили можливість там елементарного виживання. Вони мотиваційні оці листи, мотиваційні цей рядочок, він у більшості не відрізнявся нічим майже. Скажіть, будь ласка, які власне знання отримають учасниці після цього проєкту, які вміння? Знаєте, наш керівник нашої організації Сергій Дмитрієв, він завжди говорить, що цей проєкт не про гроші. Цей проєкт про стосунки людей, цей проєкт про взаємопідтримку і про знання.
От, власне, найбільший скарб, це який виносять учасниці, це знання. Це знання, що таке власна справа. Це знання, як писати бізнес-плани, як прораховувати всі цифри, всі моменти, як оформлювати документи, як знайти в собі мотивацію. Деякі учасниці, наприклад, було в минулих роках, які приходили на проєкт, вони приходили з одним бажанням відкрити одну якусь справу, один бізнес, а по факту відкривали щось взагалі протилежне, яке ну навіть не вписувалося в їхнє уявлення. Хтось навпаки приходив, просидів, ну, про все навчання пробув. І в кінці, коли вже прорахували всі моменти, гроші, час і все, прибуток і все, жінка сказала: ні, я розумію, що я тут не виграю. І вона подякувала і пішла. За досвідом минулих років, як багато створювалося і хотіли створювати саме соціального бізнесу? Майже всі. Який це був, наприклад, масштаб? Ну, наприклад, дивіться, одна учасниця з Херсону, яка зараз знаходиться на тимчасово окупованій території, в неї дітки мають інвалідність, і вона відкрила козину ферму. Козина ферма, яка приносила не тільки, на якій не тільки вироблявся сир, там, молоко і так далі, це була така терапія для дітей. Далі це була терапія для дітей, тобто до неї приїжджали дітки, так само хворі, і вони там спілкувалися з тваринками, ну, це, там була навіть ціла теорія, ціла історія про те, що кози можуть лікувати, кози можуть підтримувати, ну, допомагати, словом, ну, оце такий найяскравіший момент, і я не знаю, чи я можу це розповідати, але нещодавно наші колеги німецькі, ми всі один з одним спілкуємося, у нас є чати, і от коли почалось повномасштабне вторгнення, ми всі переживали, як хто виїде звідки. І от наші німецькі колеги спілкуються з учасницями, і ця учасниця з козиною фермою сказала, що прийшов такий момент, що вона хотіла ну, вже знищити своїх кіз, тому що ну, неможливо жити в окупації, страшно дивитися на це все. Але чоловік її вмовив залишити, і я сподіваюся, що скоро Херсонщина буде звільнена, і ми поїдемо на цю козину ферму, і дітки будуть їздити, якщо не лікуватися, то на якусь реабілітацію, тому що це не просто бізнес, це і допомога іншим. Так, це щось більше. Насправді. Так. Обов'язково звільнимо і Херсон, і всі-всі наші землі будуть звільнені нашими захисниками та захисницями з ЗСУ. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Наталія Гейман, координаторка проєкту, говорила про те, що наразі так профінансують старт бізнесу і навчать, як створити бізнес-план у Дніпрі для жінок-переселенок. Ось такий діє проєкт, який називається «Я знаю, ти можеш». А зараз відкритий перемикається на національний марафон «Єдині новини».